я не відчував страху, тому що це все дуже швидко відбувалося. Михайло Золотарьов зазвичай працює поза об'єктивом камери. Він – оператор нашого телеканалу. Сьогодні чоловік у кадрі, адже дорогою на роботу заробив статус місцевого героя. Зранку я йшов на роботу, на телеканал, власне, і побачив, просто на мене біжить жінка з перерізаним горлом. Це явно було видно, тому що в неї дуже багато крові було, руки всі були в крові. І вона бігла на мене і кричала, що викличте поліцію. Михайло каже, одразу помітив, за жінкою хтось женеться. Пригадує, невідомий чоловік з закривавленими руками приближався досить швидко. Я зрозумів, що це він щось до неї має. Я її відгородив за себе, заступив. І побачив, що в нього ніж. Якось на рефлексах вибив того ножа в сторону, тримав його. І паралельно викликав швидку та правоохоронців. Михайло каже, все вдалося завдяки випадковому перехожому, котрий зголосився допомогти. Та й екіпажі приїхали дуже швидко. Жінку передали медика, чоловіка – копам. Наразі вони й розбираються у ситуації. Завдяки цим злагодженим діям, в основному діям саме цієї людини, вдалося чоловіка затримати одразу в момент вчинення злочину. Він буде притягнутий до відповідальності. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за замах на вбивство. За словами потерпілої, чоловік їй не чужий. За допомогою ножа колишній благовірний намагався звести рахунки з дружиною. Вона пояснила, що це її колишній чоловік, який вже неодноразово її хату підпалював, і в них сварки весь час. І, в принципі, напевне, що світить йому величезний термін, тому що вона каже, що він колишній засуджений. Наразі життю та здоров'я жінки нічого не загрожує. Як то кажуть, добре все, що добре, закінчується. Оксана Чушкіна, Олександр Саричев, Михайло Золотарьов. Головні новини Хмельниччини.